Тепер 4 лютого. Новини дня для глядачів Рудани підготувала наша інформаційна служба. У студії про них розповідатиму я, Анна Паукова. Вітаю. Розпочинаємо з короткого огляду основних тем. Вибори близько. На п'ятницю голова міськвиборчкому скликає членів комісії на засідання. У всіх на очах криворізька поліція озброюється камерами спостереження та обладнанням для патрульних машин. Ближче до народу. Сьогодні головний криворізький поліцейський провів прийом мешканців сільського криворіжжя. Перемогти біль втрати. Американський психотерапевт провів перший тренінг для криворізьких волонтерів та психологів. Враховуй різницю. Так організатори назвали проект, що допоможе порозумітися в умовах соціального конфлікту. З думками про вічне, іконописна школа у Кривому Розі готує майстрів духовного мистецтва. Голосуй за своїх. Музичний гурт із Кривого Рогу на порозі до фіналу національного відбору Євробачення. Завтра у Кривому Розі день жалоби. В місті прощатимуться з Миколою Різником. З березня минулого року наш земляк служив кулеметником першого взводу механізованої бригади. За кілька місяців йому мало б виповнитися 50 років. Та 28 січня його життя обірвалося. Прощатимуться з Миколою Різником 5 лютого на центральному кладовищі о 12:30. Голова Криворізької міської виборчої комісії скликає засідання міськвиборчкому на 5 лютого, початок о 14:50. Як повідомив Ігор Стельмацький, 6 лютого в місті стартує передвиборча кампанія. Вступив в силу закон України про призначення позачергових виборів Криворізького міського голови. Согласно закону про місцеві вибори, територіальна комісія наша Криворізька повинна в течі 5 днів після прийняття рішення про проведення оголосити у початку виборчого процесу. В той же статті визначено, що початок виборчого процесу, тобто він оголошується за 50 днів до дня виборів. Таким чином, це у нас буде 6 лютого. На виконання закону України і вимог закону про місцеві вибори мною, як головою виборчої комісії, скликається на завтра, на 5 лютого, засідання виборчої комісії, на якому буде розглянути наступне питання порядку денного. Це доведення закону України, доведення там деяких постанов ЦВК. Другий пункт – це прийняття присяги одним членом. А також останній пункт – це оголошення початку виборчого процесу з позачергових виборів Криворізького міського голови. В своєму оголошенні, яке вивішується на інформації для виборців, обов'язково при оголошенні доводиться час засідання, місце проведення засідання, це площа Радянська споруда Криворізької міської ради в кабінеті 39, а також порядок денний, який буде винесений. На вибори міського голови Кривого Рогу, які мають відбутися 27 березня, не вистачає коштів. Про це заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера в інтерв'ю українській службі BBC. За його словами, на найближчому засіданні ЦВК буде направлене звернення до Кабінету міністрів чи Верховної Ради щодо додаткового виділення коштів. За підрахунками ЦВК, загалом на всі вибори 27 березня, а це районних рад у Києві, міського голови в Кривому Розі і перші вибори в об'єднаних громадах потрібно 30 мільйонів гривень. До Криворізької поліції коштом міського бюджету закуплене сучасне обладнання. Керівництво і міста, і місцевого підрозділу Національної поліції переконане, що це допоможе створити безпечне середовище для городян. Вже найближчим часом у 78 патрульних машинах поліції будуть встановлені планшетні комп'ютери та системи GPS-навігації. Паралельно монтуються 35 камер вуличного відеоспостереження, 24 з них – для визначення номерних знаків. Придбання такого обладнання з міркувань підвищення безпеки городян профінансувала міська влада. У 2016 році коштом бюджету міста буде закуплено ще 52 камери. Знайомлячись з новим технічним оснащенням міського відділу поліції, мер зазначив, задля створення комплексної системи безпеки Кривого Рогу на основі кращого світового досвіду, місто і надалі підтримуватиме силовиків. Можна великої мощності ставити сервер, для того, щоб можна було все оборудование наращивать и на него дополнительно устанавливать камеры все больше и больше и мониторов. Мы это все сделаем, и это большое подспорье будет для раскрываемости и для того, чтобы жители нашего города понимали, что и по угонам машин, и
по всей ситуации в различных там парках, скверах, вы быстро реагируете. Завдяки новому сучасному обладнанню інформація про правопорушення чи пригоди через мобільний інтернет одразу надходитиме патрульним. І найближчий наряд вже через лічені хвилини зможе опинитися на місці злочину. Независимо, где наряд находится, на планшете независимо, то ли он, допустим, в северном районе где-то находится, в Тернах, то ли на Нугульсе, на юге. Информация одна и та же о совершении преступления, о совершении преступников, которые совершают преступление, как это будет. И уже после этого ориентировка будет, которая поступать, она будет и в электронном виде, и так будет поступать тоже. Спасибо за поддержку. Без технической оснащенности, конечно, проблематично решать те проблемы, которые на сегодняшний день ставят. Преступность тоже, как говорится, не дремлет. Ми повинні йти в ногу со временем і все це розкривати вже новими технічними средствами. Валерій Лютий відзначив, що система оснащення поліції в Кривому Розі нині одна з кращих в Дніпропетровській області. Протягом 5 років завдяки місту правоохоронці отримали 27 нових патрульних автомобілів, в тому числі 10 позашляховиків із сучасним оснащенням. Закуплено 2 стаціонарні радіостанції для чергових частин, немає проблем з пальним. Що стосується нової техніки, то фахівці практики вже розробили схему, за якою найбільш ефективно будуть використані сучасні засоби контролю і зв'язку. Создається система автоматичного управління нарядами. Оператор, коли приймає сообщення, він одразу на моніторі бачить, де ці всі наряди знаходяться, направляє, одразу вводить в електронну базу, сигнал поступає всім на от ці електронні средства, на планшети, і може він вже потім руководити, він на моніторі бачить, як це все відбувається, підходи, відходи, може блокувати. Місто підтримує правоохоронців, які перебувають у зоні АТО. Міська влада нам допомагає, забезпечує бронежилетами, допомагає в оформленні субсидій на сплату комунальних платежів. Наскільки я знаю, зараз програма передбачена, щоб діти учасників АТО безкоштовно харчувалися в навчальних закладах, в дитячих садочках. Влада виділяє земельні частки під будівництво безкоштовно. На зустрічі мера з керівництвом міського відділу поліції обговорені поетапні заходи з впровадження нової техніки у щоденну практику правоохоронців. Очільник Криворізької поліції сьогодні провів прийом мешканців Криворізького сільського району. Про проблеми, що хвилюють жителів, та ситуацію зі злочинністю у районі, дізнавалася Дар'я Ворона. Сьогоднішній прийом зібрав не надто багато охочих поспілкуватися з очільником поліції. Фахівці пояснюють це віддаленістю населених пунктів від відділення поліції. Ця географічна протяжність взагалі є однією з найбільших перепон у повноцінній роботі правоохоронців. Це визнають і начальник районного відділення, і керівник міського відділу поліції. Часу реагування поліції на заяви і повідомлення громадян, то там маємо, якщо я не помиляюсь, до 20 хвилин в сільській місцевості поліція, слідча оперативна група або якийсь представник поліції має бути на місці пригоди. Якщо у нас до крайньої точки з райвідділу більш ніж 80 кілометрів, то фізично за 20 хвилин прибути на місце пригоди це неможливо. А якщо така погода, як була останні кілька тижнів, то я вам скажу, що до певних населених пунктів ми так і не могли добратися. Валерій Лютий розповідає, що це питання вже вирішується. Задля покращення роботи поліції планується створити опорні пункти. Територіально, якщо це сільський район розбросан на 80-90 кілометрів, приблизно ця територія повинна бути условно поділена на 2-3 участка. И в этих 3 участках должен находиться опорный пункт, который должен работать круглосуточно. Сейчас уже намечены эти места, где у нас будут созданы пункты полиции. Вот, ну, на базе действующих единичных пунктов милиции, то единственное, что нам необходимо будет туда закрепить транспортное средство и ту категорию сотрудников, которые смогут оперативно круглые сутки там находиться для получения оперативной информации и оперативно влиять на эту информацию. Такі опорні пункти вже успішно функціонують у Жовтневому районі. Завдяки їхній роботі вдалося попередити кілька злочинів, зокрема розкрадання ліфтового обладнання. Зараз визначається, де буде доцільно розмістити такі опорні пункти в сільській місцевості. Загалом криміногенна ситуація в районі така. На сьогоднішній день, за січень місяць, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань 69 матеріалів про скоєння тяжких, особливо тяжких злочинів. Всього було повідомлено з початку року 389 заяв.
На зустріч громадяни іноді приходять з питаннями, що не в компетенції правоохоронців. Зокрема, сьогодні каменем спотикання стали вибори сільського голови одного з населених пунктів. Ще з 27 січня мешканка Дзержинського району почала шукати свого чоловіка, що зник по дорозі до дачі на Карачунах. На 9-й день після звернення дружини чоловіка знайшли. В річці Інгулець неподалік старого табору Ластівка. Подробиці далі. 27 січня до чергової частини Дзержинського відділення поліції звернулась мешканка району, яка повідомила, зник її чоловік. В этот день около 10:30 утра ее муж вышел из дому, направился к себе на дачу, которая находится в центральном городском районе, в районе Николаевского шоссе. И примерно в обед телефонная связь с ним отсутствовала. Чоловіком не лише перервався мобільний зв'язок, додому він так і не повернувся. Заяву було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті про умисне вбивство, і поліція розпочала розшукові дії. По свідчим показанням було встановлено, що недалеко від дачі річки Інгулець було помітно, що посередине речки находится лунка, то есть как кто-то провалился. Сегодня, 4 февраля, в центральный городской районный отдел, в дежурную часть, обратился гражданин, который сообщил, что в районе заброшенного, можно так сказать, старого лагеря «Ласточка», это тоже недалеко от Николаевского шоссе, в речке Ингулец, он увидел труп человека. Тіло підняли з води в 200 метрах від лунки, де проводились попередні пошуки. Дійшли висновку, що це і є безвісти зниклий громадянин. При ньому були всі його речі, мобільний телефон, пенсіонна карточка на його ім'я. Труп направлений в судебно-медицинську експертизу для проведення вскриття і встановлення причини смерті. Предварительні причини в тому, що чоловік направлявся к себе на дачу через річку і, скажем так, попав на тонкий льот і провалився. Запобігти ускладненням і врятувати життя після інфаркту та інсульту можливо. Друга міськлікарня має відповідне обладнання, проте має ряд проблем з використанням ангіографа. Про це в наступному сюжеті. Наші медики освоїли методику унікальних операцій ще з 2009 року, розповідають у другій міській лікарні. Вміють лікувати серце, нирки, кінцівки, мозок та ще низку органів без розрізів, що суттєво пришвидшує реабілітацію. Завдяки таким операціям можливо нівелювати ймовірність каліцтва внаслідок інсультів чи інфарктів. Бригада лікарів пройшла навчання на базі інститутів нейрохірургії та серцево-судинної хірургії імені Амосова. Але є суттєва проблема – нестача матеріалів для проведення операцій. Особливо гостроти вона набуває, коли йдеться про екстрені операції, які необхідно провести перші 6 годин після виникнення загрозливих симптомів. Розходні матеріали для виконання операції при острому інфаркті міокарда, вони колебляться від 18 до 26 тисяч гривень. При інсульті вони можуть колебатися від 22 до 36 тисяч гривень. Якщо не буде таких медикаментів, не буде такої допомоги, то чоловік просто не в стані буде вижити. Коштів на утримання медичних закладів не вистачає, особливо коли йдеться про вартісні дослідження чи операції. Разом з тим від криворізьких лікарів вимагають оптимізації витрат. Тож медики звернулися за підтримкою до народного депутата України Костянтина Усова. Він повідомив, уже направив відповідного листа губернатору Дніпропетровщини. І тепер я порушу питання, чому така ситуація склалась, чому вона триває вже декілька років, чому цей ангіографічний апарат не забезпечений витратними матеріалами, чому ми не лікуємо, не рятуємо людей. Ми зробимо все для того, щоб ангіографічний апарат був забезпечений витратними матеріалами, щоб він працював в активному режимі, щоб в Кривому Розі можна було лікувати людей з серцево-судинними захворюваннями ефективно, щоб вони не повинні були їздити до Дніпропетровська чи Києва. Матеріали для ангіографа замовлятимуть за кордоном. Аби забезпечити потреби міста, необхідно близько 700 тисяч гривень. А в другій частині випуску говоритимемо про таке.
перемогти біль втрати. Американський психотерапевт провів перший тренінг для криворізьких волонтерів та психологів. Враховуй різницю, так організатори назвали проект, що допоможе порозумітися в умовах соціального конфлікту. З думками про вічне, іконописна школа у Кривому Розі готує майстрів духовного мистецтва. Голосуй за своїх! Музичний гурт із Кривого Рогу на порозі до фіналу національного відбору Євробачення. Отіс Тейлор, практикуючий психотерапевт із Сполучених Штатів, сьогодні провів перший курс навчальних лекцій для криворізьких колег. Американський лікар говорив про багатоаспектну психологічну допомогу сім'ям загиблих бійців АТО. Поради про те, як впоратися з болем втрати, слухала і наша Юлія Сиротюк. Смерть близької людини лише одиниці переживають відносно легко. Для більшості це горе, з яким впоратися часом дуже складно і здається, що увесь всесвіт зруйновано. Американцю Отісу Тейлору відомо про цю проблему не з чуток. А головне, він знає, як зарадити таким людям. Отіс Тейлор – професійний психотерапевт з 30-річним стажем. В Україні живе і практикує понад 8 років. Останні два активно надає психологічну допомогу сім'ям загиблих воїнів АТО. Сьогодні в Кривому Розі він спеціально для того, аби поділитися роками накопиченим психотерапевтичним досвідом з криворізькими лікарями людських душ. Метод терапии, которым мы пользуемся, называется когнитивно-поведенческая терапия. Мы говорим о том, о чем вы думаете и почему вы так думаете, и, возможно, получится каким-то образом поменять ваши привычки. И что мы сделали? Мы взяли терапевтические обучающие техники американские, и за последние 10 лет чип немного адаптировал их под нашу культуру. До Кривого Рогу його вже не вперше запрошує громадська організація «Фонд професійний розвиток». Мы инициировали ряд таких семинаров и очень рады этому, потому что первый семинар, который прошел, дал толчок не только обучению и пониманию ситуации, а дал толчок общению между организациями, между специалистами, какому-то сотрудничеству, ну и личному общению в том числе, что улучшает и качество работы, и качество, ну, как бы, оказываемых услуг нашими организациями. Допитливих слухачів зібралась ціла аудиторія. Американського лікаря прийшли послухати підолівець як психологи-початківці, так і досвідчені фахівці, які працюють із сім'ями загиблих воїнів АТО. То, что мы, психологи, собираемся вот на такие мероприятия, на такие форумы, это говорит о том, что мы хотим больше узнать и поделиться тем, что мы знаем. Потому что вот тот инструмент, которым мы владеем, его потрогать нельзя. Это не скальпель хирурга, это душа. Я очень поддерживаю вот такие начинания фонда профессионального развития, когда собирают нас всех около определенной проблемы. И если мы отсюда возьмем хотя бы 10-15% и понесем с собой, и будем нарабатывать, знаете, вот как на костяк, это будет очень хорошо. До Кривого Рогу американський психотерапевт приїхав не сам, а з командою професіоналів, які на перший рік допомагають йому в роботі. Головний акцент роблять на підтримці жертв конфлікту на Сході і допомозі тим, хто втратив на війні близьких людей. Мы уже полтора года занимаемся сопровождением семей погибших. За эти полтора года мы получили много обучения. Приезжали к нам голландские коллеги, мы были во Львове, приезжали итальянские коллеги. И они с нами поделились мировым опытом. И мы начали эту работу проводить в Днепропетровской области. И вот для того, чтобы расширить нашу деятельность, мы приехали в Кривой Рог, чтобы поделиться таким опытом. Зустріч психотерапевтів проходила у формі інтерактивної лекції. Вони спілкувалися, ставили лікарю питання, разом шукали вихід із проблемних ситуацій. Однозначної відповіді на головне питання, як зарадити втраті, немає. Але всі єдині в думці – ігнорувати важкий психоемоційний стан або робити вигляд, що біль в минулому не потрібно. Це тільки посилить проблему. Саме тому похід до психотерапевта не потрібно відкладати. Фахівці запевняють, вони знають, як допомогти таким людям. Протягом 2 днів криворізькі вчителі на практиці відпрацьовують навички відкритого спілкування з дітьми в умовах соціального конфлікту. Кроки до порозуміння. Саме так називається спеціальний курс, який стане основою для уроків толерантності в школах. Згодом з'явиться і підручник. Як шукали порозуміння? Педагоги, аби навчити цьому своїх учнів, бачила сьогодні Юлія Стахальська.
Сучасність створила такі умови, за якими мусять встигати люди. Змінилося суспільство, змінилися й самі українці, але кожен по-різному. Непорозуміння та небажання чути один одного породжує прірву ворожнечі, кажуть психологи. Особливо вразливі діти та підлітки. Сучасники були не готові до викликів, які постали через події на Майдані, війну на Сході, розкол у суспільстві, вважає тренер освітнього проєкту «Врахуй різницю». Цей курс важливий тому, що він дає інструменти для розвитку. Ось ці інструменти, які запроваджуються в цьому курсі, дають можливість ефективніше спілкуватися. Причому це стосується не тільки дітей, це стосується батьків, дорослих, вчителів, перш за все. Тому що не тільки важливо, скажімо, проблему знати, важливо зрозуміти, як її подолати. І саме головне, треба її обговорити, тому що якщо проблема замовчується, то вона таки залишається проблемою. Такі тренінги за підтримки громадської організації «Вчителі за демократію та партнерство» та Агентства США з міжнародного розвитку відвідують 100 вчителів. Організатори розповідають, проект охоплює понад 5000 шкіл 5 областей – Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької. Реєстрація була відкритою, кажуть тренери проекту, тож долучитися міг кожен бажаючий. Учасниця тренінгу Оксана Кушнір переконана, толерантність і взаєморозуміння сьогодні як ніколи актуальні. А сучасному педагогу важливо бути не лише вчителем, але й психологом. Тому і знання з тренінгу, і посібні кроки до порозуміння суттєво допоможуть в роботі. На тренінгу нас вчать практично вчити виходити з конфліктної ситуації, вчити дітей запобігти даній конфліктній ситуації і практично реалізувати навички спілкування з однолітками. Вже до наступного навчального року організатори проекту планують спільно з Міністерством освіти видати посібник з толерантності для школярів. Надрукують його двома мовами, бо вважають, в Україні не повинно бути жодних бар'єрів до порозуміння. Подати заяву до РАКСу, не виходячи з дому, таку можливість незабаром матимуть криворіжці, що збираються під вінець. Відповідний пілотний проєкт започаткувало Міністерство юстиції, подробиці від Ігоря Кононенка. Ще торік набув чинності наказ Мін'юсту, згідно з яким громадяни можуть подавати заяви щодо реєстрації народження дитини, смерті, зміни прізвища, шлюбу або розлучення, не виходячи з дому, через мережу інтернет. У Кривому Розі цей пілотний проект ще не запрацював. Начальник міського управління юстиції Іван Стельмах каже, на те є певні причини. Щоб заработало, у нас є національна інформаційна система, вона має запрацювати, має бути база даних. Якщо буде база даних добре працювати, то і ми запрацюємо. У нас спеціалісти, вони вже готові. Цілком ймовірно, що цей пілотний проект запрацює в нашому місті через місяць. Аби подати документи на реєстрацію шлюбу, достатньо буде на веб-порталі звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, заповнити відповідну форму, у якій вказати прізвище, ім'я по батькові, логін, адресу електронної пошти. Така заява має бути розглянута протягом 3 днів. У РАЦСах позитивно оцінюють нововведення. На сьогоднішній день ми готові до роботи з пілотним проєктом і розцінюємо його з позитивної точки зору. Сподіваємося, що він буде працювати в облегченні труда нашого і з економії часу наших посетителей, наших громадян, які приходять в наш відділ. Всі відділи ЗАГСа Кривого Рога, Дніпропетровської області вже работают в этом пилотном проекте. Кривой Рог готов принимать людей, как только начнет работать сам проект. Цей пілотний проект буде впроваджений у 5 районних РАЦСах Кривого Рогу. Вже 16 років у Кривому Розі працює іконописна школа. Роботи її вихованців представлені далеко за межами України. Ікони криворізьких митців мають патріарх Єрусалимський, Феофіл III, владика Феофілакт з Вифлеєму, а також віруючі Італії. З духовним мистецтвом, визнаним на світовому рівні, знайомилися наші журналісти. Дошка, пензлі та особливий пігмент. Канони витримано повністю. Додайте чисті духовні помисли та роки навчання. І лише тоді можна почати писати ікони. Навчають іконопису в спеціальній школі 4 роки. Але це не звичайна художня майстерня чи студія живопису. Підхід до відбору учнів тут особливий. Що й не дивно, духовна складова у цій справі понад усе. Для того, щоб в нашій школі вчитися, обов'язково дитина має бути, звісно, православним чоловіком. Вот, у него должна быть рекомендация от священника, от того храма,
где он несет свое послушание. У нас есть специальные требования для тех, кто хочет поступить. Они знакомятся с этими требованиями и готовятся к поступлению. Потому что они поступают, если они сдают экзамены и проходят беседу. Очень важно воспитать в них, прежде всего, иконописцев. Но говорю, что на первом главном условии – это вера. Потому что они должны быть православные, христиане. Чтобы не было, знаете, не было таким ремеслом. Разом з іконописом слухачі школи опановують реставрацію та настінний розпис, а також теоретичні дисципліни – закон Божий, катехізис, історію церкви, священне писання. За словами отця Сергія, усі учні в подальшому продовжували йти духовним шляхом. Хтось став знаним іконописцем, хтось – викладачем, а дехто здобув духовну освіту. Таку відданість справі наставник пояснює тим, що всі вихованці мали духовні спонуки, коли обирали іконопис. Я к этому шла осознанно, очень долго, где-то лет 8. Иконы меня интересовали с детства, для меня это некое таинство, которое захотелось постичь, в принципе. Поэтому я пришла сюда, очень-очень рада, что поступила, потому что это была мечта всей моей жизни. Прошло много времени, прежде чем получилось осуществить свою задумку давнишнюю. У меня 4 детей. Сейчас вот, когда они уже подросли, я наконец могу заняться любимым делом. Когда берешь кисточку в руки, почему-то становится так радостно. А все остальное, конечно, есть и трудные времена, но как-то это все незаметно. Я почав писати ікону для пізнання самого себе. Бо ікона по собі є таємниця, і ми всі приходимо в цей світ, не знаючи певної цілі і певної мети. І кожному Бог дає по-різному пізнати себе. В живописі ми всі бачимо емоції. В іконі ми відкриваємо свій внутрішній світ, і тим самим через ікону ми пізнаємо самих себе. По-перше, відкривається дуже багато познань духовних. Во-вторых, видіння ікон, тому що художник – це не той чоловік, який просто дивиться, але ще й бачить. І от ікони потрібно не тільки дивитися, їх потрібно ще читати. Якщо їх правильно вміти читати, багато відкривається в них. Перш ніж почати писати безпосередньо ікону, учні опановують основи живопису – змалювання частин тіла, вчаться готувати до писання дошку та пігменти, адже сучасна ікона виконується за канонами тисячолітньої давнини. І вже на випускний іспит вихованці школи представляють ось такі великі ікони. Не завжди хороший художник буде іконописцем, це точно. І от іноді к нам приходили люди, які вміли так слегка срисовувати, або навіть взагалі не дуже, але просто у них було таке бажання писать иконы. И самое главное, мы не пребываем в постоянной молитве или в посте, но тем не менее все равно надо все-таки вести церковную жизнь, воцерковленную. И когда человек действительно верующий от души, и у него будет мир в душе, точно пойдет икона. Зараз у школі навчається 18 учнів, чимало з них з інших міст. Їхні роботи можна побачити в криворізьких церквах, зокрема у храмі преподобного Сергія Радонецького. Кривий Ріг може бути представлений на Євробаченні. Музичний колектив, створений у нашому місті вже декілька років поспіль, впевнено підкорює тернисті стежки європейської концертної та фестивальної слави. Відеокліп на одну з пісень гурту зібрав понад 80 мільйонів переглядів інтернет-користувачів по всьому світу. А найвпливовіші міжнародні видання неодноразово називали «Брюнет Шуд Блондс» українською сенсацією. З нашого репортажу дізнаєтесь, як допомогти талановитим землякам потрапити до фіналу національного відбору Євробачення та почуєте ексклюзивне привітання від фронтмена гурту. Усе почалося в 2010 році зі знайомства нинішнього вокаліста і автора пісень Андрія Ковальова та барабанщика Романа Соболя. Обидва з Кривого Рогу. Згодом їх стало четверо, об'єднаних естетичним музичним смаком, любов'ю до творчих експериментів та одною англомовною назвою – «Brunettes Shoot Blondes». Тепер їх викликають на біс у кращих залах української та інших європейських столиць. Авторські композиції групи не раз ставали емоційною прикрасою рекламних роликів відомих брендів. Daily Mail, USA Today, Business Insider – кращі міжнародні видання розповідали про наших зі своїх сторінок та обкладинок. Зокрема, про шалений та стрімкий успіх відеокліпу на пісню «Кнок-кнок». Відеозйомка анімації, що відображена на 14 приладах відомої яблучної компанії, представляє нехитру історію стосунків пікарів
пікантного зайчика та симпатичної дівчини. Найдорогоцінніша у світі ідея. Слова геніального Стіва Джобса у цьому випадку спрацювали на всі 100, а на сьогодні на всі 80 мільйонів переглядів інтернет-користувачами. Відео знімалося одним дублем, однією камерою, без будь-якого монтажу. За рік український гурт став знаним від Америки до Азії. Одні вважають цей стиль альтернативним, інші – інноваційним інді-попом, ще хтось – роком. Хлопців називають сучасними бітлами і музичними диваками. Вони і насправді люблять дивувати слухачів насамперед концептом, а не глянцевою картинкою. У 2015-му група стала переможцем Berlin Music Video Awards, обійшовши чимало суперстарів в номінації «Краща концепція». За словами голови журі національного відбору на Євробачення 2016 Костянтина Меладзе, головними критеріями – судді ставили насамперед якісний оригінальний матеріал, вокал та харизматичність. Усі три козирі є у рукавах брунетів. Втім, і суперники цього року яскраві та сильні. Серед них Джамала, Настя Приходько, Хардкіс. Компанію Меладзе складуть колишні європереможці Андрій Данилко та Руслана. За результатами суддівського і глядацького голосування під час прямих ефірів стане відомим ім'я того, хто представлятиме Україну в Швеції. Перший напівфінал, де Brunette Shoot Blondes за жеребкуванням буде першим, почнеться у суботу, 6 лютого, о 21 годині, у прямому ефірі СТБ та Першого національного. Землякам потрібна наша підтримка. Привіт, Кривий Рог! Це група Brunette Shoot Blondes. Ми активно готуємося до відбору на Євровидіння. Підтримуйте нас в цю суботу в прямому ефірі на каналі СТБ і Перший UA. Кривий Рог, голосуй! Пока-пока! Отже, в суботу, 6 лютого, о 21 годині вмикаємо СТБ та Перший національний. На інших подивитися та за криворіжців проголосувати. У понеділок наша знімальна група підготує для вас ексклюзивний репортаж з залаштунків півфіналу національного відбіру Євробачення. А на сьогодні це всі новини. У студії працювала Анна Паукова. На все добре. Бережіть себе і тих, кого любите.